щось вже так рано почало темніти. Ну, так і не літо вже. О, бачите? Я вам так вдячна. А то мені всі говорять, та не ходити до того лісу, там міни можуть бути. Нога дрова, де мені брати? А то, знаєте, воно іноді так буває холодно самій. Ну, як же ж такій жіноці можна дати замерзнути? Заради вас можна і на міни. О, ну що ви, ту-ту-ту. Ту-ту-ту. Так, ну все, досить, зігріли вже. Краще викликайте швидку Толіку. Українці, любі, аби потім не грітися у реанімації. Не ігноруйте попередження про міни.